У Гонконзі нові сутички між поліцією та демонстрантами. Правоохоронці застосували сльозогінний газ, аби завадити протестувальникам звести нові барикади біля урядових будівель. Демонстранти чинили опір. В результаті з обох боків є поранені. Крім того, поліція заарештувала 45 людей. Люди у Гонконгу протестують проти рішення Пекіна призначити кандидатів на виборах 2017 року. Розбирати барикади поліція почала ще в понеділок, аби не заважали руху транспорту. Але вже у вівторок активісти знову їх спорудили. Якби я стояла на дорозі біля барикад, я б ще зрозуміла, чому поліція взялася за мене. Але я була в парку. Один з них підійшов, направив на мене балончик із спирцевим газом і приснув просто в обличчя. Я засліпла, і він штовхнув мене.